Вітаю, це соціальний блог, відповіді на усі актуальні питання про соціальну допомогу. Сьогодні говоримо про соціальну програму «Турбота» на зустріч киянам. Почнемо з хороших новин. Наскільки я знаю, цього року обсяг коштів, які виділилися на цю програму, було збільшено на 50%, так? Ну, якщо сказати взагалі про програму «Турбота» на зустріч киянам, то вона збільшує свій обсяг. Дякуємо Богові, дякуємо київській міській владі. Кожен рік вона збільшує свій обсяг. Взагалі, порівняно з 2016 роком, вона збільшилася більше, ніж у два рази. Які основні категорії взагалі киян? Хто може отримати кошти згідно цієї програми? Понад 800 тисяч киян потрапляють під дію цієї програми по тих чи інших категоріях. Чи це безкоштовний пільговий проїзд, чи це матеріальна допомога, чи це путівки, технічні засоби реабілітації тощо. Під дію програми з точки зору одноразової, один раз на рік може матеріальну допомогу отримати, ну, не питають, там старенька бабуся може, може навіть молоденька, вибачте, молоденький чоловік може отримати, якщо він потрапив в важкі життєві обставини, то один раз на рік в обсягах до 5 тисяч гривень матеріальна допомога може бути надана, ну, незалежно від віку, наявності чи відсутності інвалідності, вад здоров'я тощо. Куди людям краще звертатись і в якій формі подавати заявку, аби отримати кошти по цій програмі? Можна звернутися до районного управління праці і соціального захисту, вже починаючи від зараз на затвердженні в управлінні юстиції, тобто юстується цей наказ, згідно з яким обсяги допомоги, які людина отримує або в міському департаменті, або в районних управліннях соціального захисту, повністю вирівняні, і вже немає різниці, куди саме звертатися. Більше того, ми ось-ось запровадимо, я думаю, що з 2018 року вже почне працювати онлайн-запис на отримання матеріальної допомоги, ну, а й трішки далі вже досить легко спрогнозувати, що це буде і онлайн-отримування, ну, на картку киянина, наприклад. Ми комплект документів абсолютно зрозуміли. Копія паспорту, копія ідентифікаційного коду, витяг з реєстру про місце реєстрації і довідки про доходи всіх, хто зареєстрований по даній адресі. Крім матеріальної допомоги, в рамках програми «Турбота», чи може населення розраховувати на якісь послуги? Комплексна міська програма «Турбота» фінансує досить багато напрямків. Ну, проїзд безкоштовний ми компенсуємо, путівки різним категоріям людей, в тому числі от, оздоровлення дітей до 7 років. Віднедавна, останні 2 роки, працює програма по оздоровленню, ну, санаторно-курортному оздоровленню дітей з церебральним паралічем. Програма забезпечення технічними засобами реабілітації, тобто протезно-ортезні вироби, палиці, милиці, візки інвалідні, ліжка спеціальні, багатофункціональні, антипролежні матраци. Київська міська влада фактично кожен рік додає якусь соціальну послугу, яка потрібна киянам. І от в ближчий час ми хочемо провести соціологічне дослідження і в цільових аудиторіях, і загалом опитати всіх киян, якщо це буде вдатися, щоб зрозуміти, які ще додаткові соціальні послуги є потрібними для киян. Якщо у вас залишились запитання по цій темі, пишіть їх в коментарях, і Юрій Крикунов обов'язково відповість на них у наступних відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби не пропустити відповідь саме на ваше запитання.